7 липня – Різдво Йоанна Хрестителя. Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив і я, розвідавшись про все докладно від початку, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія, щерги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти у храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього, «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме він вина, ні п'янкого напою, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрости праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний». Захарія сказав до ангела, «По чому знатиму це? Я бо старий і жінка моя на схилі віку свого». Ангел сказав до нього, «Я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли здійсниться за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу». Люди чекали Захарії і дивувалися, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. Аж скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи, «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу перед тобою». Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона породила сина, її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй велике милосердя, і радувалися з нею. 8-го дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям батька його Захарії, але його мати заговорила, кажучи, «Ні, він буде зватися Йоанн». Кажуть до неї, «У твоїй родині немає нікого, хто звався б цим іменем». І спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав «Іван йому ім'я». Всі дивувалися тому, тієї ж хвилини відкрилися його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів по всіх гірських околицях Юдеї. Про все те говорили,
усі, що чули, берегли те в своєму серці, між собою сказали: «Що ж то хлоп'я буде?» І справді рука Господня була з ним. Захарія, його батько, сповнився Святим Духом, почав пророкувати: «Благословенний Господь, Бог Ізраїля, що навідався і звільнив люд свій. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплялося на дусі, та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві». У цьому сьогоднішньому Євангелії, яке супроводжує для нас свято, біблійне свято, народження Господнього Предтечі, народження Йоанна Хрестителя, можемо сказати, що Євангеліє складається з таких трьох частин. Перше – це є згадка євангелиста Луки на самому початку, що те, що є зібране в цій Євангелії, є для того, щоб ми були певні нашої віри, щоб знали докладно в те, що ми віруємо, і ті події, які супроводжували історію нашого спасіння. Друга частина Євангелії є присвячена коротко згадці про родину, про родовід Захарії і Єлизавети, про їхні походження. Але та велика частина є присвячена благовіщенню Захарії у храмі, бо де б мав Бог об'явитися, як не у своїй святині. Але бачимо цей сумнів Захарії, який неначе не дає Богові промовити або торкнутися його серця радістю сповненої обітниці, радістю Бога, який похилився, його милосердя. Тому в цьому благовіщенні Захарія стає німий. Немає цього слова, яке будемо чути в іншому благовіщенні Марії. «Ось я слугиня Господня, хай мені станеться по твоєму слову». Але залишається неначе знак, ця німота, яка є часом очікування. Тиша, в якій знаходився весь світ в очікуванні на Месію. Тиша, в якій залишається батько в очікуванні на народження свого сина, але не тільки його сина, як сповнення обітниці, тобто як Боже благословення для нього, для його сім'ї, але як сина, який стане благословенням для усіх, той, який буде готувати стежку для Господа. І врешті третя частина – народження Йоанна Хрестителя і язик батька, який розв'язується для того, щоб славити і величати Бога у житті. Господи Ісусе, Ти і нам посилаєш в історії праведників, які допомагають нам вірувати і не знеохочуватися в нашій надії. Допоможи нам, дякуючи Тобі за дар Йоанна Хрестителя, за дар його пророцтва і його служіння, вміти Тобі служити в такий самий спосіб, ходячи Твоїми дорогами і зростаючи в Твоїй благодаті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.